Відпочинок нам тільки наснився. Ледь вклали. Прокинувся. Ми думаємо, що це стрибок росту. Якось так. Так, стрім йде. На твічі йде. На ютубі йде. Це супер. Так, chasing Sandrax. We have to stop them. Everything depends on it. I've read about the Primalist before, but never seen one face to face. I haven't read anything in the archives about the Primalist stealing dragon eggs before. This is bad. Very bad. This is my calling. Нові вороги. Якісь початкові. Take is no higher charge given to a dragonite upon their graduation than to defend every single dragon egg with their lives. It's why we train. Why we exist. Ага. Тобто драконідів створювали для того, щоб охороняти яйця. I can no longer hide and observe, Shinsi. By stealing and infusing these eggs, the primalists threaten the entire future of dragonflight. We're vastly outnumbered, but will you stand by my side? Will you fight to save the dragonflights? I will protect them. Можна подумати, в мене є вибір. Commander Lathanak warned us, recruits that he had received reports of the Storm Eater Razagat escaping her prison. It seems her servants have followed in her wake, threatening all we hold dear. They move quickly. These ruins were reported to be abandoned during the last patrol. We must stop the Primalist here, for the life binder and for the all of the dragonflights. This is my calling. If even a single dragon Привіт, is Снарваган. in danger, we cannot remain in the shadows. The pages of this book are charred. The Primalists seem to be burning the ancient tomes found here, putting the dragonflight's very history in peril. It's as if the Primalists want to erase the dragonflight from history. Save what you can. Круто. Прийшли на територію, яку вважають своєю, викрадають дітей, переписують історію. Що ж мені це нагадує? Я 61-й з половиною. Цікава асоціація. Ого. Доволі твердий елементаль. Так. З пряником, в принципі, все окей. Дали там ліки, його перестало проривати. Сходили до лікаря, здали аналізи, все по аналізах нормально. Хоча треба спостерігати і, можливо, після того, як він на дієті посидить 2-3 тижні, після цього треба буде сходити йому зробити УЗД. Доволі часто бачу такі аналогії. Ну так. Так, треба яйця збирати. Докупи. Stay away from those primal conduits. You Oh. deserved better. I am sorry. These eggs are our future. Мені їх, я так розумію, треба збирати? Деспарадо Паблос, привіт. Вчора по приколу написав у підтримку блізів щодо переносів персонажів з руна євро. Так через час приходить аж 16 жетонів. Я в шоці, якщо чесно. Вітаю. В мене поки по ідеї буде 5.
І треба подумати. У мене ще 2 жетони на підняття левелу є. І я б хотів собі підняти свого чорнокнижника для того, щоб пройти квести. І підняти ще цього варлока. Боляче б'ються. Small one, and be at peace. Чесно кажучи, в мене немає ніякої прив'язаності до цих маленьких дракончиків, тож поки не можу співчувати. Я так коня Артаса вибив. По приколу. Grandas Crosu. Salera. Щось на драконячому. Так. Нам треба врятувати 4 книги, вбити ще 7 прималістів. І що? І все. Здається, так. Треба було з книг починати. Діло в тому, що останнє звернення вибило 3 жетони і бігай як хочеш. О. It is up to me to help. Death was the only mercy left to those poor whelplings. Saving the eggs is all that matters. До речі, порівняно з тим, скільки досвіду треба було набрати для того, щоб підняти 60-й, порівняно з тим, що я зараз 62-й беру, ну і взагалі для 61-го, це взагалі не порівнюється. В 3 рази більше. Ну, 2,5. Якщо я батько 31 персонажа, доведеться заносити блізам. Або качати наново. Але все одно думаю, що воно того варте. Так, ось і книга. Перша. Наново, я через тебе Аліка качав. Stay away from those primal conduits. Так, The Titan Comedy. A satiric tour of the cosmos from the Emerald Dream to the Shadowlands, led by the Titan Watcher Dantir. Neither Titans nor aspects are spared the author's ire, all having their perceived sins on full display. Я не зрозумів. Ми ризикуємо власним життям для того, щоб врятувати комедію титанів? Привіт, Тасна. Так, The Red and Black Flights. A low-born black drake fails to reconcile his militaristic heritage with his respect for intelligence and wit, eventually falling to despair over unrequited love and the materialism rampant among draconids. It is up to me to help.
той же час Джайну фарбувати. This is my Хто calling. тобі заважає? Можеш фарбувати. We've done that we could. What was needed. Saving the eggs is all that matters. Найс. І, до речі... To hand. Давайте це теж замінимо. Що тут у нас ще є? 202. Good. 202. Haste Versatility. Haste Versatility. Однакові. Ну, в принципі, все добре. Що ти? Привіт, Сергій. Та нормально, якщо з пряником вже другий, ну, скільки вже місяць, якась фігня. Stay away from those primal conduits. Вчора ходили до ветеринара. Таке, робили аналізи. Аналізи показали, що все добре, але перевели на цей, на дієту. Доволі, бляха, дорогу. Але вже як є. І що ще? Ну, сьогодні він себе почуває нормально, вже, скажімо так, тих проблем, які були вчора, вже немає. Але все одно. Картоха, героям слава, привіт. Дійсно зря. Дійсно зря я відмовився. Так. Мені просто цікаво, ваші пропозиції. От, як ти це бачиш? Мені просто цікаво, ну. Снорваген? Stay away from those Я primal тобі у conduits. тестовому режимі видав модерку. Набивай там фраги потроху. Savagely poignant rebuttal of the order impossible by the aspects of rare Titan allies, told from the point of view of a protodrake who would eventually feel forced to rebel after being pushed to the eggs of draconic society. Дивно. Такий зворот цікавий. Being pushed to the eggs. Ages. Edges. Господи. Прочитав eggs. Edges. Все нормально. Були відсунуті на цей. Шнурочок, повільний режим. Shield mode is on. Enable settings to protect the restrict chat. Та ні, повільний режим прибери. Снорваген, що ти робиш? Чекай. Slow mod icons. Follower chat. Any follower. Slow mod. Давай 3 секунди. Бо це насправді тільки для цих. Для... Дали діду цяцьку. Добре, заберу. Від нальоту різних цікавих людей, та нехай не літають, господи.
буде тобі цей, розвага. Тут головне, щоб просто не залітали і не заспамлювали весь чат. Поки цієї проблеми взагалі Stay немає. away from those primal conduits. Тут десь ще одна книга. Ага, бачу. Stay away from those primal conduits. Драконячі. What the fuck? The story of an ancient green dragon who could no longer tell his dreams from the waking world, accompanied by long-suffering dragon spawn. Драконячі embarks on a fanciful quest to restore an imagined golden age. These eggs Propaganda. are our future. Our story will I survive. will protect them. This A is whole my brood calling. of whelplings lost. There is no more location we have not checked yet. The large ritual site where that proto-dragon dropped of the eggs. Let us change their cruel defenses together. Charge their cruel defenses together, Shinsi, and save what we can. Saving the eggs is all that matters. Follow Пішли на me. них нападати. We'll charge the ritual site together. Привіт, Ельєра. Господи, з Бахмуту пишуть. Ну, не мені, я читаю бахмутського демона, але там жопа, звісно. Так, що там в нас? Це, мабуть, такий єдиний канал з новинами, який я в Телеграмі не замутив, який я читаю. Ну, в онлайні, можна сказати. Відар, привіт. Що це за shield мод? Чекайте, я це... Хоч про це прочитаю, щось новеньке. Видав модератора і тут таке відбувається. Shield mode. Emotes only chat, subscribers only chat, followers... Ага, зрозумів. От я теж не встиг тоді ще нічого прочитати, але вже увімкнув. Так, ну добре, поки небагато глядачів, я, ну, можна сказати, і сам впораюсь з модерацією. Блін. C-Club Deal, привіт. Треба тестити, читати. Ти можеш на своєму каналі це тестити. Або не під час стріму. Привіт, Альдемір. A single egg remains. We have not failed yet. If we can get that egg to Alexstrasza, she will know what to do. There must be a way to save the whelpling inside. Follow me. Together we will rescue that last egg, no matter the cost. This is my call. Stay behind me. I will enjoy the conduit's flame while you grab the egg. Якщо я правильно розумію, For the Lifebinder!
якщо я правильно розумію. Now, grab the egg. Get it to for the flight. For the future. Це буде той дракон, на якому ми будемо літати. Блін, а то от її шкода. В мене немає Twitch каналу. Якщо в тебе є користувач на Твічі, значить в тебе є і Twitch канал. Так. Що тут? Мені треба його вбити? Ну давайте, why not? Якраз всі свої кулдауни поспускаємо. На чужому веселіше тестити. Так, я бачу. Так. Візьмемо на всяк випадок. А, так він... Ай, це не той. Це не той елементаль. Я то думаю, чого в нього так мало хп. Лазаул, привіт. Ну, в цілому живі і нормально. Це можу сказати тільки про себе, про нашу сім'ю. Куди ми пропали, то, мені здається, доволі очевидне питання. Привіт, Раук. So far, so good. Ми з цього бою ще й повністю відхиленими вийдемо. Круто. І ще й трінкет такий вибив. Круто. А де яйце? Що, він прокинувся? Ти чого ржеш? Ти чого так мало спав? Скільки він поспав? Менше години? Та хвилин 40 він поспав. Я майже впевнений, що це в нас стрибок росту. От. Піздець. А? Так, що ти повинен після цього зробити? Давай, малечу, чекаю від тебе вирішення системи диференційних рівнянь 3-го ступеню. А? Бо твій брат вчився там, де і я. Ви втратили яєчко. Так. Великдень закінчився і яєчко втрачено. Але зараз нове буде, постукаємось. Починається. А я можу з ним стрибати? Ні, не можу я з ним стрибати. От зараза! Довбана автоатака. Так.
Все, йдіть в сраку. Чого від мене? Ага, я просто не був в курсі, що ви з України. Тепер зрозуміло. Так. Багато українців, насправді. Такий раз, і виявляється, що ти дивився доволі багато українських каналів. Є. Is that a dragon egg? I will summon the Major Domo at once. What is the emergency, Askra? Has the enemy... By the life binder! Is that an egg? Як на мене, необхідно додати ТТХ ПК 8700K, скальпований, з охолодженням від Be Quiet, Dark Rock 4, здається. 1080 відеокарта, 16 ГБ оперативної пам'яті, 3600 частота DDR4. Чи DDR3, чекайте. Це зараз остання DDR5, правильно? Розумієте, я на рік просто з цього всього випав. Is that... yep. Is that what you think? We safeguard our precious eggs to protect the future of all dragonflights. The primalists do not simply threaten pain or anguish with their actions. They threaten us with extinction. I must inform our queen at once. От Елекстраза прилетіла і навела порядок. Danger rises from every corner as the land awakes from its slumber. We must make haste if we are to safely reach our home. Take me with you to see the queen, please. До речі, там ще якийсь квест був, і я його не виконав. Добре, тільки один раз. Такий ти невеликий мажордомо. The tenders alerted me as soon as a caravan of eggs went missing. But to hear what happened to them. Нафіга ти це зробив, Ла? Хто вона? Це ж вона, правильно? Our flight has endured many blows over the years. We had just started to recover. And now this. Я поки тільки один раз з нею спілкувався, тож не знаю. Красиво, блін. We must stop the primalists. We must stop the proto-dragons. Але чомусь дальність така невелика. Хоча стоїть на максимум, впевнений. Welcome to the Ruby Life Shrine, champion. I am glad my major domo has brought you to me safely. But what brings you here so urgently? На місці Алекстрази треба було б вже звикнути до того, що герой до неї просто так не приходить, тільки за квестом. Або на сіднички подивитись. А тут все сховано. О, вже це 2023. All life is worth The Ruby Life Shrine was once the center of our flight. We must restore this formal glory. The red dragon flight will... What has happened to this egg? The energies that surround it are... This is dire. If the egg can be saved, it will be here, within the sacred waters of the life pools.
Once the young of dragonkind filled this vibrant place. And the ruby oathstone, the very symbol of our calling, cast its bright glow high into the air for all to see. Now it lies dormant, as do all the oathstones. I suspect they fell quiet when we relinquished our aspectral power. There are so many things we left behind. But now that we have come home, we can fulfill the callings of our flights and renew the 5 oathstones. And through their unity, our absent power shall be restored. Нафіга тоді ви відмовлялися від своєї сили аспектів? Ну, ми від неї самі відмовилися, зараз ми будемо її поновлювати. Господи. Я не сумніваюсь, Норваген. Так. Зараз. Ого. На мене підписуються японці? This is dire, but our flight has suffered many tragedies over the years. We shall endure. Fair skies and strong winds. Our calling is care and compassion. We aid the other flights not only for their own sake, but for the sake of dragonkind as a whole. Perhaps speaking with the dragon spawn here at the Ruby Life Shrine will help you understand us further. Дякую, Альдемір, за донат. Дякую. Буду каву, якщо зробиш. А там вершків мало, то звичайно чорну, будь ласка. Дякую. Зараз треба прочитати, що там мені Альдемір написав. З яйцем тебе. Дякую. Я вчора Майер Форса шукав в Телеграмі. До речі, Телеграм, посилання на Телеграм у описі. Там же і TikTok, тож на TikTok заходьте також. Я сьогодні навіть змонтував відео для TikTok. Не про Warcraft, але дивився вчора стрім, то трохи так. Трохи весело було. Так от. Завернув. Коли стрім по Ходсу, я не впевнений, що я Ходс буду стрімити. Дивіться, я б хотів пострімити, Diablo 4, коли вона вийде. Я б хотів пострімити... Як вона називається, господи? Коротше, в мене багато ігор, які я хотів би пострімити. Але по черзі. Андрій Попов, привіт. Не знав, що я з України? Я про це казав, коли питали. Я б бажав. Ага. Це особливий вид збочення, коли вони намагаються поєднати імперію і совок, які були антагоністами. Ось, слухай. Якщо не бачили, якщо у вас є, якщо ви можете дивитись відео на X2, як я це роблю на Ютубі, то це займе у вас приблизно 35 годин. Я вам дуже рекомендую серію, вона називається «Друга світова війна. День за днем» від Тонісу. Вона в українському перекладі. Колись на Тонісі показували. От. І це такий, скажімо так,
виборка з 5 років того, що... Ну, навіть там майже з 6 років. Тримаю, дякую. Майже з 6 років виборка того, що було на початку ХХ століття. Як у Європі, так і у Совєтському Союзі. До речі, дуже крута тема. Дивився «Останнього капіталіста», він сказав те, з чим я доволі сильно згоден. Не називати Совєтський Союз радянським, не називати... Коротше, називати так, як вони називали, бо це окупаційна термінологія, а її не варто перекладати українською. Совєтський, так. Тож дуже раджу подивитись серію відео, яка називається «Друга світова. День за днем». Або «Щоденники Другої світової війни». Я думаю, ви знайдете на Ютубі. Недовго? Добре. Я за ним послідкую. А чи ми разом трошки пострімимо? Мама, як завжди, пішла якимись справами займатись. А в нас тут що? Та знову тобі ті навушники. От здалися вони тобі. Є добрий канал на Ютубі імені Т.Г. Шевченка. Так. І «Історія без міфів», і багато Ютуб каналів попідписувались. Останній канал, який я зараз дивлюсь, доволі прикольний. Він називається... Зараз скажу. Андрій Шараєвський. Ну, чувак-маркетолог, трохи там про цікавинки різні розповідає, про бренди і так далі. Тож рекомендую, якщо ще не дивились. Все, тримайте. Бо в мене стрім застіюється. Так, perhaps speaking with the dragon spawn here at the Ruby Life Shrine will help you understand our further. Treasure the gift you have been given. Dragon riding. One thing you may have already discovered about this place, the Dragon Isles are vast. Some of the drakes have an intense interest. You may come to understand our calling. Галабай, привіт. Some of the drakes have an intense interest in exploring every corner and secrets hiding place in this renewed land, even those places that are not readily reached from the grounds. They are eager for a second set of eyes to aid them in their journey, and in trade will gladly bear a rider across the lands. Speak with Lord on the strass here in the Ruby Life Shrine. He will explain more of that they intend. Safeguard all life. І він мені розповість, як літати? А він хоч сам вміє? Ну як душив? Агенти в рясах там свої були. The Isles welcome you. Ти їсиш моє крісло? Ти гризеш моє крісло? Малечо. Малечо розбив нам бокали. Наші весільні келихи нам вчора розбив. Поки я ходив робити аналізи пряніку, він розбив наші 2 весільні келихи. Це було боляче. На щастя, ніхто не постраждав. Ні, просто дуже красиві були, і це така як одна зі згадок. Так.
Відгуляв і вистачить, так. Але все одно вони прикольні були, ми час від часу ними користувалися. Пили з них живчик, так. For dragonkind. Shinsi, how fortunate you are here. We're about to begin a life calling ceremony and would be honored if you assisted us. A dragon spawn calling is very special. Some become masterful gardeners, others care for particular wildlife. These young dragon spawn have finished their training and are ready to take on their first callings. I know they would be thrilled to have you participate. When you're ready, please present each of the items on this table to them. Вау. Дракони всі такі вдягнені, всі в броні. Хтось буде город доглядати, хтось буде за диким за тваринами спостерігати. May the waters protect Begin when you're ready, Shinsi. Добре. Вила. Life calls to you, Akora. I accept this calling. I promise to care the gardens of the life pools as best I can. А, то труси. Хоча ні, вони з іншої сторони повинні бути. Я ніколи не розумів, на що тримати весільні келихи, тому щоб їх не розбила дитина, я розбив їх. Ха-ха. Так, далі. Life calls to you, Dazakros, caretaker of Hornstriders. I accept this calling. My beaky friends won't have nothing to worry about with me as their wrangler. I mean, caretaker. Це, я так розумію, дресирувальник? Wrangler. Чи помітив я малого дракончика? Так. Virus. Life calls to you, Lastak. Well, tender, I accept this calling, but what does a watering can have to do with it? Just a sapling must be carefully nurtured by gardeners, so too must whelplings be cared for if they are to blossom into their full potential. You will learn in time. А, це вже ті, хто вміють, я зрозумів. Видай вила, вб'є відьмака. Life calls to you, Kashki. I accept this calling. With this jar of fireflies, I shall care for all frogs, big and small. They're slimy, but they're cute, and they love fireflies. Ай, хто б показав мені це у класиці. Я б не поняв. A calling can change throughout the dragon spawn's life, but we each cherish our first greatly. Thank you again for participating in our ceremony. until we meet again. Я теж в таких окулярах. А, ні, я теж такий в окулярах. I'm so grateful that Lesrak has accepted the calling of a whelp tender, especially given how many of the precious little things are teething right now. Beyond that, the nursery gardens are admittedly facing challenges. The whelps are stressed and tenders are
Well, more stressed than usual. Please, whenever you have a spare moment, find me in gardens below. We could use your help as well. May the flights protect us. The gardens are where we care for our most precious charges, which usually means keeping them from putting things in their mouths. Come, I will show you the way down. Ну, добре, пішли. Я і так цим постійно займаюсь. Як ми, скажімо так, як ми піклуємося про наших дітей? Ну, по-перше, не даємо їм встромляти собі до рота, тягнути собі до рота щось небезпечне. Що трапилось? Це що? Ну. Можливо, цим він і травмувався. Я не знаю, як ми це зробимо, але нам потрібна дитяча кімната. Там нема ж квадратика ще зробити. Я бачу. Треба пошукати в нього. Це частинка дитячої іграшки. Така нанизується на ці на стовпчики, відповідає кількості стовпчиків, така розвивайка. Така. А це що від однієї такої частинки залишив пряник. Слухай, до речі, тут дійсно могли бути магніти. І якщо він з'їв їх не одночасно, то в нього може бути внутрішня травма. Давай, мабуть, це сховаємо. Ми знайдемо всі ці частинки і сховаємо поки, добре? Що відбувається з організмом людини, дитини, собаки, кого завгодно, якщо з'їсти 2 неодімові магніти? Вони одне з одним злипаються і з часом виходять. Все нормально. А що буде, якщо їх з'їсти через якийсь час? Наприклад, один, а потім через там годинку другий. Скоріше за все, вони будуть знаходитись в різних відділах кишківнику. А коли будуть проходити одне поруч з одним, вони примагнітяться і зроблять там отвір з часом. Що може привести до я не пам'ятаю цей термін, медичний. Але, коротше, це може призвести до смерті. Якось так. Я дуже сподіваюся, що тут цих магнітів та й немає. Ми можемо перевірити. Ми можемо це перевірити. Так. Компас. Ні, компас не дуріє. Тут все нормально. А тут? Теж компас не дуріє. Давайте для чистоти експерименту візьмемо справжній магніт. І компас не дуріє. Треба зрозуміти просто, де знаходиться магнітометр.
Якщо він тут взагалі є. Слухай, а ти пам'ятаєш, у нас був компас такий малий. А, він на твоєму рюкзаку. Принесеш, будь ласка? Маленький такий. Угу. Я б не здогадався так катувати ворога, дякую за підказку. Він ось такий маленький, то він точно не промагнітиться. А, більшого в мене, здається, і нема. Десь там, може, на холодильнику є. Mistaken, та ні, не X-Delayed. Був колись частиною команди, співзасновником, але вийшов звідти. Давай. Давай. О, так, цей реагує і дуже бадьоро. Давайте подивимось. Ні, не реагує. Добре. А те, що він точно з'їв. Ні, не реагує. Все нормально, я сподіваюсь. Хоча б магнітами він не нажерся. Але ось таких паличок в нього налізло багато. То, можливо, він їми і травмувався. Здається, Кирила треба заблокувати на твоїй стрімі. Що? Кирила треба заблокувати на твоїй стрімі. Тут ще один ветеринар нас дивиться. Угу. Вже не бачив відео, де пряник їсть корову? То було давно. А? Таке миле відео там, де пряник їсть кавун. Дуже. Поговориш, може, з тим якось стразом, то літати дадуть. Сподіваюсь. Давайте я тут пропишуся спочатку. Візьму всі квести. Так, це що в нас? Феррі. Феррі, це в нас... Урлострас. Феррі. А він нас нагору занесе, я так розумію. Так, візьмемо квести, які залишились. Ось такий компас іграшковий. Ось до нього я і прикладав магніт. Ну, працює він так собі насправді, але на магнітне поле реагує. Бадьоро. I've been tending to this garden for years, preparing for the day I'd finally accept my life calling. Now that day is here. I love flowers and all trees and plants, even the bugs that live among them. I can feel nature's spirit, the garden dragon spirit. The great dragon spirit when I tend the garden. There's only one thing left to do. I'm going to invoke great dragon spirit, just like the legends. Meet me down in the gardens, by the pool, where the bones rest. I'll explain more there. May the flights protect us. Як вони дивно бігають. Huh, wait for me, Akora. Сонечко. I never gave up hope. А може того одразу після відкриття польотів по точках... Бігають як видри. Honstriders. They've got bone-breaking beaks, fast legs for getting away from danger, and they can eat anything in the aisles, even me. These callings the easiest around,
It's just me and my favorite big birds spending time together. And if anything come up, I know how to wrangle all of these isles creatures. Would you mind follow me to the Hornstriders plateau up north? I wouldn't mind an extra pair of hands while getting set up. May the flights protect you. Добре, я до всіх вас доберуся, але спочатку треба вивчити польоти. Тільки де його шукати? Це питання. I can help you thrive here, mortal. Хіба там знизу? Де вчитись літати? Чи це мені тільки після квестів видадуть таке завдання? The Isles have awakened. What do you do here? Do not distract me. I must focus. Egg requires careful supervision to reach their full potential. We provide that care. Я раніше думав, там тільки підігрівати ті яйця треба, час від часу перевертати. І все. А тут взагалі сині. It fills my heart with joy to be able to serve the dragons again. Why are there so few eggs here? The blue dragon flight has endured terrible losses as of late. We must help them recover. Так. Синя зграя взагалі постраждала. Зграя постраждалих. А ти хто такий? І в тебе на голові щось сидить. Каченя. No, Happy Duck. No, no. Lily Straza. Happy Duck got hurt while we were flying around. He was doing so good and then I hit a tree. His stuffling is falling out. His brethrens are all bent. One of his eyes is gone. No, you can help fix Happy Duck, right? Collect 5 soft ruby feathers, 3 scraps of fabric, and 1 glass bead from around the ruby life shrine to help repair Happy Duck. Я сподіваюсь, це іграшка. Так, господи, це іграшка. Якщо б це була не іграшка, це було б досить дивно, серйозно. Don't cry, Happy Duck. Shinsi will help us. Що це в нас таке? Glass bead. A glimmering new eye for Happy Duck. І вони тим часом робили якусь корону для Алекстрази з дуже сильним магічним каменем, який ми тільки що, ну, скажімо так, поцупили. Alexstrasza sees you. The gardeners here are most impressive. Do you have any spare scraps of fabric? Fair skies. I can spare a scrap of cloth, so long as you don't mind the stains of horn polish. А ти? Our fire Do you have any cleanses. spare scraps of fabric? Life persists. I haven't any to spare. Де ви взялися? А, це дракони. It is good to see you, hero. Alexstrasza I'm wants afraid you I here. can't part with any. Life binder be with you. Of course, here. Have a piece of this banner. It's from a great
foe I vanquished. Цікаво, як він виглядає. Той банер було б цікаво дізнатися. Ось куди поділись сільмаріли, так. Судячи з місця розташування, квест на їздового дракона вже отриманий, відзначений як основний Dragonflight. Dragon Riding. Speak the Lord on distress about Dragon Riding. Ага. Логічно. It is good to see you, hero. I haven't any to spare. Light be with you. Have this little one. It's from an old cloak of mine. Kept me warm for many years. Гнівіон теж такий колись був. Так, якщо я правильно розумію, мені ось сюди. Давайте одразу поговоримо, політаємо. Так, що тут за квест? Beliadoros. Artisan's Courier. Always glad to have Adventurer, are you headed into the life shrine? I owe you. Я буду тобі винен. Would you mind taking this invoice to Thomas Bright? He ordered a few custom-made bottles, and our glassblower has finally returned with the price of materials required. He should be just down the path there. Likely gushing to some poor soul about how great his husband is. I'm sure he will pay you for your time. clear skies and safe journeys. Дивно. I owe you. Господи, скільки тут квестів. Dragon Riding Trainer. Good day. Ready to learn more about just fly in harmony with a dragon? No, not ready yet. How fare the winds today? The sky calls. Tell me about dragon riding. See you up there. І він зник. Клас! Що це за прутня? Caught a good wind. Let us get started. Don't worry, the fancy maneuvers will come later. Keep your feet off the ground. Let us start with the basics. If you fly straight, you will wear yourself out right now. Use gravity as an aid and aim slightly down to fly a long distance. The rings will give you the... я це вже все проходив. Then drop off the edge while moving forward. You will glide to your destination. Yay. Got it. Wait, weren't just over there? I must be in many places at once, but I always make sure that I'm sleeping well in at least one of those places. Він жовтий дракон, він бронзовий дракон, так. Так, нічого дивного тоді. Чи можна трошки музики з гри? А хіба ви її не чуєте? Я ще й працювати не встиг. Ну, малий прокинувся о 6:00. Табак, привіт. А, тепер так. Зрозумів, добре. Excellent work. Це було неважко. How fare the winds today? How to dive with your dragon. Ну добре, це я читати не буду. As you aim for the ground, you'll pick up speed. Use this to fly faster.
then level out to reach your destination. How to dive. The sky calls. How to use momentum with your dragon. Now, what if there is an obstacle in your way? As long you will fly well, you can conserve your momentum and gain some heights after a dive. When you dive this time, you will find your flight path take you below in landing area. By using the momentum you can regain lost height at the end, of course, to still land the target area. If you find yourself stuck, use the bronze timepiece and Salorma will reset you. Fair Sky, you are doing marvelously. Finally, a dive can give you enough speed to rise up and over to a higher spot. Use your momentum to reach your destination. Добре, плюс-мінус все зрозуміло. Ще й левел підняв. Можу ще трошки гучніше зробити, але не думаю, що це буде норм. Rampainen and Slot have a 20% chance to grant recklessness for 4 seconds. Подивимось, що буде краще. Caught a good wind stream lately? The Skytop Observatory. Those are basics of riding a drake. You are doing quite well. Now, I would like to introduce you to some of the others involved in this adventure. We have made a home for ourselves over at the Skytop Observatory. Salormo will be able to help guide you there. Speak to him when you feel ready to take to the skies. Keep your feet off the ground. You have a bright future. Музику практично не чути. Зараз трошки зробимо гучніше. Master Volume. Якщо буде заважати, то скажіть. Добре? Так, це що за квест? Veritas Stress. The old dwarf doesn't reach to you presence as you approach. As she gazes over the landscape, a deep frown is set in his face. It's a pleasant view. It might be nice to take a break and watch the landscape. Sit and look at the view. Ну, красиво. This view may look beautiful to you. To me, it reminds me of how long we have been gone. I barely recognize this landscape. I grew up here when it was called the Broodlands. I used to tend this life shrine so many years ago. Then we left to help safeguard the mortals. Ask what it feel like to leave the Dragon Isles. The reason I'm here looking over this alien landscape is that for such a long time I dreamed about returning here. This is my home. I never expected we would be gone for so long. After a while, I never expected to return. How does it feel to be back? You can probably remember where you grew up, the smell of your parent cooking, or can remember playing with your friends who lived close by.
Now imagine that you have forgotten how to get to your childhood home. You can never visit again. Can never walk the paths of your childhood. Perhaps you think me overly sentimental. You try living them for 10,000 years, never being able to visit your home, finally visit it only to find it completely different, and then come back to me. Although I used to visit Teldrassil when I could. And now is yet another thing we shall both never see again. Тільки хотів сказати, я ж нічний ельф. $10,000 years is a long time. 10,000 years. I can barely believe it's been that long since we left. You can't imagine how awful this time was, the fear that surrounded us, the sundering, the betrayal of the Black Dragon flight, the Dragon Wars. The Dragon Wars. You may call it something different, but I was there, and that's what I call it. All dragonflies versus the Black Dragonflight. You would think it would be an easy fight. 4 versus 1 after all. Welcome. I'm glad you are ready to explore our wondrous isles. Our drakes are excited to take to the skies. Закрий рота, будь ласка. And for you to provide an extra set of eyes to help them. This is dragon riding. 4 versus 1 after all, even with a demon soul. About the peaks. Закрий пащеку, подлюка. Lessons. The blue flight was nearly destroyed in Neltharia's initial strike, so 3-1. Still great odds, until you realize it was like what it was like. Our drakes are excited to take... це не те. First you will... Господи. Все, це не його репліки. What do you mean? You only know Neltharion as Deathwing, and his brood as mad and evil beings. We knew them before they fell. That wasn't some unknown menace. That wasn't some great evil looming like the Legion was. These were our friends, our loved ones. Sounds awful. It was awful, not knowing what's going on, thinking there was something you could do to snap them out of it. They were my friends, and they were killing my brothers and sisters. Крутий квест, дійсно. Шкода, ще не озвучений. You had friends in Black Dragonflights? I had many friends in that Dragonflight, some as close as clutch mates. Growing up we used to play pranks on the elders. I remember one time we coated Alexstrasza's tail in honey while she slept, and what does it matter? My best friend was of the Black Dragonflight. We intermingled a lot back in those days. Not like now, where most flights keep them to themselves. Tell me more about your friend. Isn't it funny? I can't remember her name. I can remember her face. I can remember how the light bounced off her beautiful scales, but I can't remember her name.
I can remember the horror when I came to find her standing over the bodies of my family. Practically her family. I can remember the gut-wrenching despair as I plunged my claw into her throat, and I remember the hate in her eyes as the light went out in them, but I can't remember her name. I always wondered if I had been a better friend, could I have prevented it? Did she not feel like she could come to me as she felt the corruption starting? Abyssian was cleansed. There must have been something I could have done, but she didn't come to me. Навіть прочитати не можу нормально. Thank you for listening to me, young one. I have a favor to ask. Don't worry, no more stories. When we left this place, I left a time capsule of sorts. A time capsule of sorts. Would you be able to retrieve it for me? We left it at the bottom of the Ruby Life Shrine, hidden behind one of the pillars. I hid it with a sigil. If you activate it, you should see my time capsule. Ні, я переїхав на європейський, бо мені некомфортно грати з російською локалізацією і з росіянами некомфортно грати. Так, поїхали. Come to the Skytop Observatory. I will introduce you to others who can provide you with information about the other wondrous things you may do with your Drake. Ready, set, go! Оце швидкість, я розумію. Епічно, епічно. Помилися. А? Чого ж яка епічна музика? Ми на драконах літали. Маленькі? Ні, ну тут є і більші, але це маленькі, так. Моя дружина сказала, що мій дракон якийсь маленький. Це звучить образливо. Не бачив цей аддон. The sky calls. Нормального розміру дракон.
I suppose I was so eager to show you you our foundation here. I may have flown a bit too fast. My apologies. There is too much to look at for the moment, as it's been a long time since someone inhabited these terraces. However, we will make them our home once again. Now let us introduce you to everyone. See you up there. Unlocks the ability to read Drake Watcher's manuscripts. Just as mortals do. Я трошки тихше зроблю, не проти. Було просто холодно. Чуєш? Чат каже, що в мене нормальний дракон, просто холодно. Він був у холодній воді. Dragons can vary much about their appearances. Your drake is able to change as well, according to that, to what you find and experience. Speak to Glancira at the rostrum of transformation and see for yourself. Keep your Sarah oversees the rostrum of transformation. Talk to her about how your dragon can adapt to new, unique forms. Робот називається Voice Over. Я через Curse Forge додав. Ну, давай спробуємо, подивимось. Спрацює це чи ні? Curse. Він нормально працює чи ні? А хіба він не лише для класики? Не знаю. Voice over. Ні, немає його. Класика є. Ні, немає. Нічого. Так, добре. Пішли нашого дракона виправляти. Зараз, секунду. Я хотів подивитись, як там наше відео. Ну, якась дурня. Так, що тут в нас? Так, хтось, мені здається, подарував Снорвагену підписку. Дякую, народ, за підписку, але нагадую, що я... Ви хоч почитайте, як воно називається. Steel Lineage. Якщо хочеш підтримати, краще це зробити... Господи, краще замість підписки підтримати якийсь фонд. Бо я не знаю, коли я зможу вивести, взагалі, чи зможу вивести ці гроші, бо половину ви віддаєте Твічу. Це треба 200 підписок мінімум, щоб я хоч щось зміг вивести. Якщо є бажання, то краще через Монобанку, або через Buy Me a Coffee, або взагалі підтримати якийсь фонд. Та там написано, там, коли тиснеш підписатися, там написано тіри. Як вони називаються. Не написано. А чому не написано? Що за дурня? А чому тут написано
Господи, а це в налаштуваннях де? Діду подаруночок зробили, не ламай мені щастя. Угу. Добре. Так, subscription names. Краще Buy Me a Coffee, або Монобанка, або підтримайте ЗСУ. Так, це є. Subscriber badges. Emotes. Bits and cheering. Commonly. Partner. Це досить дивно. Leaderboards. Я не знаю, де це змінити. Десь там просто кількість нових підписок. Треба десь це змінити буде. Добре, розберуся потім. Бівер був, привіт. А я б не хотів просто... Я, бачите, я і чат не виводжу нас на екран. Я б не хотів просто засмічувати екран. You would ask something of me. Good day, Dragon Rider. Ready to learn more about how to make your dragon truly unique? How do I customize my Drake? Let's talk about something else. Tell me about the rostrum of transformation. There is a universal justice, and it is life. Добре. Стаємо. Наш дракон. Skin color. Це і звісно. Тільки він зачинений. Все закрито. Все закрито. Thorn. Coiled. Charger. One style. Body armor. О, красиво. Все закрито. Господи, що це таке? Я вас зрозумів. Добре. Можна сідло прибрати? Зараз. Ну, воно таке собі, так, краще приберу. Хочу собі жовтого дракона. Як загубленого у часі. As you explore the Dragon Isles, you will discover even more varied and unique appearances for your dragon riding companion. Both of you shall be able to travel in style, and one must when exploring a new land. How else do you make the best first impression? Blah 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 blah. Fair skies and strong winds. Obviously, it's not just Glen Sarah and myself that are invested in these adventures. Добре. Collect the dragon glyph at the Skytop Observatory, then speak to Lytragosa to use your talent. That will help you learn more tricks and abilities for dragon riding. In fact, this is one right here in the Skytop Observatory. Keep your feet. I've already met Salomo, our resident gliding expert. But there is another here who can also teach you about your Drake. Seek out Lythragosa,
and see what she has to say. Ну! Ні, цього недостатньо. Зрозумів я вас. Час вчитися літати. А він відпочиває взагалі, цей дракон? Так, він відпочиває, нормально. Це що? Unfinished painting. На цьому етапі пішла збирати усі гліфи. Ясно. Вивчи манускрипт у сумках. Добре. Так, один. Другий. Все, більше немає. Ельєра. Якийсь він в тебе дуже колючий. Я поки на своєму політаю. Нормально. Так. Там сісти можна на нього? Так не літається. Не знаю, в будь-якому випадку треба спочатку позбирати ці гліфи. Так, ми залетіли. О, є один гліф. Тут недалеко. Це ж він, я правильно розумію? Нам ще той мобіль продати. 50 штук. Постав собі роут з усіма гліфами. Єй! Що це дає? Говорю, що Dragon Riding — це найкраще, що придумали Blizzard за останній час. Добре, я не проти з цими. З роутами зараз погратися. Щоб дракон був прокачаний. І все таке інше. Опа. Dragon Riding Trainer. Tell me about how can I get better at dragon riding? I'm ready. Open dragon riding skill track.
Ага. Згоден. Тобто, я збираю ці гліфи і потім можу прокачатись. Що тут у нас? At low speeds, search forward efficiently is increased by vigor in regeneration rate is accelerated to 1 vigor every 25%. 25 seconds. Перший раз у житті не став збирати все одразу, зовсім без інтернету. За час проходження сюжету майже всі знайшов сам у грі. Це кайф. Це знаєте, як як Legend of Zelda. Тож я згоден. Це дуже приємно і прикольно. Давайте трохи позбираємо, подивимось. We have been scattered so long. Відпочиваємо. А коли ти знаходишся в паті, можеш кататися з другом. Угу. Тобто можна когось до себе посадити, так? Падлюка. Зупинись, Убер. Та я розберуся. Потроху. А, в лапи може взяти? Good day, Dragon Rider. Ready to learn more about how to fly in harmony with the dragon? And what the most fun about dragon riding? Races. My bronze colleagues have mapped out race courses all over the Dragon Isles. It is such a varied and dynamic landscape that is just begs to be explored at top speed. If you find yourself near one of our race courses in the Vulcan shores, why not give it a go? Добре. Ну, The Isles have awakened. sign me up. You're signed up for the rally. Once we get enough sign-ups, the race will start. How fare the winds today? As you can see, those of us from the different flights have all come together to aid our drakes and yourself. We're all ready for adventure. Of course, we have not yet convinced or found a member of the Black Dragon flight to join us, but someday they may. Дивно, що навчають їздити на драконах фактично теж дракони. And this is just the beginning of our dragon riding journey. Keep your eyes open for new adventures and experiences throughout the Dragon Isles, and be sure to visit us in any of our outposts. For now, return to Alexstrasza to continue exploration in these islands, in these lands. Keep watch for our outpost. They are all over the Dragon Isles. As you explore, we will be there to aid. А, він мені це казав. Добре, нафіга я це читав? Це ми довго будемо летіти? Прикольний дракончик.
А. Так, якщо я правильно розумію, нам туди. До Алекстрази. Не долечу? Не долечу? Ну! Ну! А! Скотина. Господи. Що за дурня? А цей прикольний. Це звичайний дракон, не протодракон. А їх потім можна якось змінювати, чи як? Тому дрейків качають, та я розумію. Альєра. А я впораюсь. Дякую за допомогу, але я сподіваюся, що я впораюсь. А там буде 4 типи з кастомізацією, кожного через манускрипти. Так, ну, полетіли. Чекайте, куди мені взагалі? What can I do for you? Safe travels. Oh, excellent. I've been meaning to fetch this from hip. Have a good one. Дякую. 26-слотна сумка з реагентами в мене краще. I want to get a gift for my husband, Miguel. Ясно. He means much to me, but I've been so busy lately. Таке враження, якийсь pinkwashing. See you around. See you later. Так і є, ти ще не був на полях Онари, там один суцільний пінквошинг. Where there is life, there is hope. There is much more to do here, but know that you do not take the Through skies their alone. eyes, you may come to understand our calling. Titan Relics treasure drops unlocked. Цілий другий левел з 25? Здається, ми застрягли тут надовго. Так, де мені там його шукати? З самого низу? It's such a shame Veristres won't help out. He grew up here. Think the things he could teach us. I have tried to cheer him up, but nothing seems to work. I even brought the whelps over to him, but that just made him worse. It's not just something we help with until he wants help. We can just be ready to provide support when he wants it. Very stress. Це вони говорять про того гнома. Господи, дворфа. Зробиш всі
сайд-квести буде 10 рівень. Мгм. Скільки пінквошингу чекає тебе в наступній репутації, в наступній локації. I'd like to go to the Ruby Life Shrine. Let's go. Have you brought good tidings? Our pools remains empty. The eggs we once had lost forever to time. And without whelps to continue our line, we have no future. Why do you stay here if you have no eggs to rear? Це коли, знаєте, наведу невеличкий приклад. Наприклад, якась компанія призвела до екологічної катастрофи. Там, не знаю, відбувся витік нафти у Світовому океані. Вони роблять відео, де кажуть I'm sorry, як у Саут Парку було. А потім роблять акцію, де вони саджають 1000 дерев. Це називається greenwashing, коли свою репутацію вони хочуть відбілити за допомогою якихось таких акцій. Або там займаються благодійністю в бідних країнах Африки чи якось так. А pinkwashing – це коли можна все зробити набагато дешевше, просто сівши на потяг, скажімо так, сучасних трендів і робити це, як робить Netflix. Замість того, щоб дійсно робити якісь хороші справи, робити вигляд, що робиш хороші справи, і це тобі майже нічого не коштує. Мені просто цікаво, коли суспільство взагалі перестане на таке реагувати і великі компанії перестануть це експлуатувати. Бо мені здається, вже потроху всіх задовбує. It is a day for flying. Yes, anything to help? Yes. These materials should be plenty to repair your happy duck, young one. Thank you for bringing this important matter to my attention. It should only take me a moment. Ну, я був готовий до того, що Dragonflight буде, ну, як у 2022 році, як і весь продукт масової культури. Це нормально. І це нормально, коли це подається нормально. Ну, поки мене не дуже... Ну, в Варкрафті це поки що мене не бентежить, але все може змінитись. Не знаю. Поки що все добре. Ноптар, привіт. Важко сказати, що супер. The green flight defends nature and the emerald dream while we protect living things and the future of dragonkind. How do you care for these eggs? Feeds into the ruby life shrine
flows from the wellspring beneath Tyrhold. These sacred waters nurture the eggs in our care. The waters flow again. The mandate of the red. I hope you have grown to appreciate what we do. What do you mean the whelplings do not want to fly? This should be second nature to them. Ашіо, привіт. 3 травня змія драконів завезуть. Як довго їх чекала. Як російська локалізація заявейдила пінквошинг? Я думаю, це було ще більш крінжово, ніж деякі штуки, які Blizzard самі роблять, але, чесно кажучи, не дуже цікаво. Renewed proto-drake, spined tail. The dragons were gone from the isles for quite some time. To tell the truth, some of our skills have atrophied as they were passed down from generation to generation. These whelps should be easy to teach, yet we are having some trouble wrangling them. Say, I have seen that even Majordomo Celistra trusts you with the most crucial tasks. Would you lend us your aid and help one of our young? Be careful out there. Чи допоможу якому? Мені довіряє навіть Селістра. Чи допоможу я їм з одним з їх малеч? Знову відчуваю себе батьком. Так. Welcome. Please, Elisra. You love flying. No, I don't want it. Десь я таке вже бачив. Літати на червоних драконах. Це ж Окулус. Хто перехрестився? Тобі ж подобається літати і вбивати комах, рослин. Ти ж червоний дракон. Так, а десь тут цей квест треба ще здати. I serve my queen. А качечку доробив? Здається, так. Який Warcraft без екоциду.
It's good to see our young flying with such joy and liberty in their hearts. Thank you for helping them achieve that. The queen. What the fuck? My queen, please, there is something here you will want to see. That was not ordinary quake. Is the land shifting? I sense this may be much worse. A storm. Major Domo, protect the eggs below while I distract Razagath. She will not harm our young. As much as I wish to follow my queen into battle, I must prove worthy of her trust and protect the life shrine. Your rival is not always. There are far too many vulnerable eggs to secure. If the enemy breaks through, all is lost. I'm sure our guards are mastering on the field to push them back. Speak to Commander Lethanek, and he will use your strength where it will be most helpful. Lifebinder be with you. Добре, червона стая. Червона зграя, а де всі інші? Ну, щось так собі. Мені не супер подобається. Нова Алекстраза. Якась вона не варкрафтова. Але то в мені говорить... Dragon riding mounts, report to the commander Lethanek. Де його знайти? Ще я там знайшов. Ніхто нічого не бачив. Де його знайти? Того Летенака. Так, але яйця то тут... Всі свої яйця віддають червоній зграї. Трошки небезпечно. А, внизу, де я був. Тут? Lifebind be with you. Aspect's grace shine. Не там. Інші зграї зозулі. Так. Чекайте. Їх звідси звалити. Ні! Не може бути. А там, де брав квест, там просто стрибати вниз треба було. Зрозумів. А, ось. We serve life. Не чекай, поки дракон сповільниться. Взагалі, після двох зрад чорної і синьої, дійсно дивно, що дракони досі довіряють одне одному. Ні, якось так. Так, добре. They dare strike at our home, our queen. Anything to report? I will use every weapon in my arsenal to stop these foes. Dismissed. Нарешті. Ми нарешті починаємо битись. Razagath and her primalists have summoned towering earth elementals to break our walls.
They must be stopped. Protect. Commander, what news from the front? We have made some progress, Major Domo, but there's a lot of killing to be done yet. Добре. Впораємось. Червона зграя просто домінує. Взяла в себе заручників нащадків інших зграй. Ну, фактично так, але Екстраза ж типу королева. Enraged cliffs slain. Stop Primalist. Мені просто їх вбивати потрібно, поки не буде виконано квест. Щось експи за них не дає взагалі. Хотів сказати, що ти єдина зграя, яка не постраждала, потім згадав, що клан Драконячої пащі. Та ні, постраждали, вони всі постраждали. Господи, якщо ви читали сутінки аспектів, книгу, там, де Коріал Страс, скажімо, ви ж знаєте, чому Коріал Стразу немає у сюжеті зараз і вже деякий час? Так от, в цій книзі взагалі було щось таке, що, скажімо, дивно, що у драконів взагалі є якісь яйця. Макс Пейн, привіт. 24%? Щось я дуже повільно їх вбиваю. Це період під час катаклізму. Доволі крута історія. Я вам скажу, якщо вам цікаво почитати про п'ятиголового хроматичного дракона, який теж ледь не знищив зграю, якого вивів господи. Брат Оніксі, як його звали? Що це таке? Ні. Нефаріан, так, Нефаріан. Ж забув Нефаріан. Нормально? Трохи більше року не пограв у Warcraft, і Нефаріан тепер в мене не цей. Не спливає у пам'яті. Так, а також про перші такі загравання з паралельними всесвітами, з мультиверсом у Варкрафті, то я рекомендую. П'ятиголового дракона, до речі, звали Хроматус. Я просто став читати Storm Rage і трохи знищило мою віру в книги по Варкрафту. Так, це треш. Згоден. Це, мабуть, найважча книга, яку я читав по Варкрафту, бо вона написана дуже
Дуже фігово вона написана. Там доволі цікава історія насправді, але написана вона паршиво. Відмовилися вони від Медана. До речі, ви ж пам'ятаєте, звідки взагалі взялися протодракони? Можна сказати, що це елементалі, яких торкнулося прокляття плоті. Це якщо так дуже наближено. Звідти взялися протодракони. Угу. Так, 84%. Майже. Прокляття плоті, ото ти згадав. Звучить як щось з тих часів, коли лор ще мав сенс. Згоден. Warcraft зараз дуже відрізняється. В деяких моментах, знову ж таки, як квест з тим дворфом, з яким я сидів, просто дивився на Драконячі острови, це дуже круто. Це класний квест, і це дійсно навіює спогади про старий лор. А все інше? Не знаю. Важко поки дати якусь остаточну відповідь. Поки граю, поки прикольно, приємно. Літати прикольно. Але якщо ви тут хочете побачити відчуття від класичного Варкрафту, то це навряд. Я тобі казав, що крутий квест, ти його піди доздай, там ще контент приємний. Обов'язково. Так, що тут у нас? Overload Elemental Deposit. Тобто я раз на 12 годин... Чекайте, що? Треба почитати уважніше зараз. Так. Overload a nearby elemental ore deposit. Specialize into О, так я повернусь. Десь він тут був і вже нема. То я його, мабуть, міг перезапустити. Enraged Cliff Slain. Дивно. А де вони? А чому я... А де їх шукати? Enraged Cliff. Ось ці. Господи. Треба було з них починати. Упс.
А, їх не обов'язково навіть до кінця вбивати, вони просто розпадаються. Зрозумів. Так, народ, невеличка перекличка. Хто зараз ще на стрімі є? Напишіть плюсик, будь ласка. Відсутні. Так, є двоє. Передайте, що я захворів і на парі не буду. Черговий форенс. Так, є. І ще останній, так. До речі, цікаво, чи є сенс використовувати одразу два кулдауни Recklessness та Аватар? Чи краще їх використовувати по черзі? Бо взагалі з тими талантами, якими я користуюсь, то зараз вони одне одного викликають. Треба перевірити буде наступний раз, коли будемо битись. Так, на великих мобів одразу краще. А вони хіба не перекривають? Дивись, в мене зараз є талант. Ось цей. Activating Avatar Recklessness cast the other at reduced effectiveness. Тобто, фактично, якщо я використовую Recklessness, то на мене кастується аватар, але зі зменшеною ефективністю. Чи є сенс, наприклад, використати спочатку Recklessness, дочекатись завершення, а потім аватар? Чи можна одразу їх обидва? То в мене просто затримка була з тим плюс. Угу. Дякую, що дивитесь. The life shrine stands strong. These proto-dragons detest us. They believe we are a twisted version of dragonkind. That's manipulated and claimed by the Titans. They do not understand, which is why they feel safe even as they throw their forces at our walls. They are mistaken. They take this spear, kill our enemies. Report back. Це було не читати. I can help you thrive here, mortal. Egg evac. The primalists have stolen our eggs for their perverse ritual. They must be stopped. Help us recover our eggs before it's too late. Mark each egg as you find them. I will ensure they will safely extracted from the area. Your rival is not always your enemy. Ну, добре. Це в нас що? We safeguard Гладіатор, привіт. Не пам'ятаю, як там працює вже цей ефект. Якісь приколи в минулих аддонах такі були. Ну, зараз кулдауни пройшли, подивимось. The primalists have torn their way into our home. We were not prepared for such an intense attack. Several got through. One of our Draconid ventured in to follow them, but he has not reported his findings. I fear for worst. I will stand guard. No more shall breach our walls. Well, we draw
Так, іди, зупини, зрозуміло. Waters nourish you. Це вже данж? Пампуха, привіт. Так, це данж. Може є сенс його і пройти. Був на мітингу. Так, секунду. Що я хотів перевірити? Я хотів перевірити так. Це не можна перетягнути ніяк. Використовуємо Recklessness. Отримуємо на 10 секунд. Damage 20%. Добре, використовуємо аватар. Recklessness перебиває. Не перебивається і не подовжується насправді. Чи подовжується? Судячи з логів, юзають разом навіть з цим талантом. Ну, подивимось, через хвилину я проюзую їх разом. Так, будь ласка. Відоси по Вархаммеру. Але я їх озвучував. То вже треба казати дякую і авторам, які їх пишуть. Proto Dragon Slain. Оу, що я там побачив? Що я там побачив? Чи це так не працює? Це я вже отримав? А нафіга воно тут залишилося? Ні! Ні, я його отримав все ж. Так, десь вони ще повинні бути, правильно я так розумію? Чи вони скрізь? 4 шоколадки, мілка, арахіс, пачку листового рису, ванілін, крем-пасту Кікі, 1 батончик Кіткат, ще 1 ASK Riviera Premium, і це навіть не жарт. І за це його посадять. Чи ні? You are mounted. А я не можу... Ну і що? Але я не дотягуюсь. Ні, це свої. Invalid target. On a proto-dragon. Optional. Proto-dragon slain. Чи це в данжі буде? Я не впевнений. Proto-dragon dates us. Kill our enemies. On the walls. Ні, да що за фігня? Витягнув.
Славунько! Перестань! Ти заважаєш. Заважаєш татові. Так, ще один прийшов. Пряник, іди звідси. Так, будь ласка. Я намагаюсь. Треба скрутити. Не розкрути. Демонстративна ситуація характеру. Що? Так неможливо. Тримайте. Щось дуже рано, я ще на курсах. 2 години вже стрімлю. Ну, дитина як прокинулась, в плані як заснула, так я і почав стрім. В мене вибору насправді небагато. You will not harm the eggs. I protect the life pools. Pathetic tool of the Titans. You are no true dragon. Шпоньк. Ще я не зрозумів, а чого... Ага, damage taken is increased. Добре. То в мене є якийсь час на те, щоб з ним впоратись. Що він звідси не звалить, звісно. Доведеться після кожного моба відпиватись. В плані, я ж вар. Який відпиватись? То дурня. Нічого там відпиватись не потрібно, як бачиш. Так, і вони працюють по 20 секунд, тобто немає сенсу їх використовувати одне за одним. Ну, одночасно мається на увазі. Падлюк, іди сюди. А ти казав. Нормально, живемо і так. Так, 212-й блейд. Найс! Зараз ДПСу стане ще більше. Принаймні на це сподіваюсь. Так, це у нас якийсь рарник. Ну і з ним ми теж впораємось. Нам його ще й по квесту треба вбити. У деяких протодраконів нові передні лапки, в деяких ще з ліча. Ну, у цієї, у Разагет, я так розумію, нові. Ти ще на це звертала увагу. Що Алекс не справжній дракон, але ви ж подивіться на ці руці, уті-путі, які ми страшні, які ми справжні. Нові у Фірака. Якщо вам буде нескладно, то зверніть мою на це увагу.
Так, Ctrl-1. Пішли. А ні, воно все ж сумується. Так, це треба викинути. Бо не працює. Є. Чесно, якась собачка. Чи ведмідь? Не знаю, щось дивне. Скажіть, за воїна приємно грати. Дуже сумно, що нам не показали Візич Разагет, бо в 3 інших він просто бомбезний. Це елементальний ведмідь-друїд. Так, червоне яйце. Добре, десь там, мабуть, синє яйце. Так. Do they know the truths you kept from them? How you locked us away, denied our existence. It was the only path to peace. The war that divided dragonkind had to end. Я десь вже це чув. Жовте яйце. Добре, чорного, я так розумію, не буде. Упс. Від'ївся. Так, тим часом я 62-й з половиною. Поки 70-й візьмемо, то, 10 стрімів пройде, чесно. Що там у нас? We were meant to be the guardians of Azeroth. The forces you seek to unleash will imperil us all. False queen. It is your blind allegiance to the Titans that threatens this world. Скільки їй років, цікаво? I serve my queen. Чи це не ок питати такі речі у протодраконів? Так, до речі, лайтово нагадую про телеграм-канал та тікток, на який я хотів би також рестрімити, але на тіктоці треба 1000 підписників. Якісь такі справи. Всі посилання є у описі, підписуйтесь. На телеграмі я просто роблю анонси і різні інші пости, тож якщо вам цікаво, буду радий вас там бачити. В тікток теж заходьте. Можете лайкнути останнє відео.
Цікаво, воно хоч щось збирає? Ні, зупинилось. Нікому не цікаво. They may have been our kin, and perhaps we could have approached them as our brethren, but their cruelty leaves no mercy in my heart. I will await you. Nearly done. Your rival is not always your enemy. Jadzigeth, one of the Razagath's full lieutenant, proudly leads the primalists here. Let us show them all that happened to those who stand against us. Lifebinder be with you. Ну, пішли, подивимось. We will reclaim what is ours! Мультики. Razagath, enough! We need not fight another war. There is still time to see reason. Time is precisely what you stole from me. Thousands of years rotting in that prison. I failed then to restore peace between us. Too many paid for that. Spare me your sanctimony. You forced the Titan's edict upon us all. You betrayed the world that gave us life. And when we dared resist, you cast us out. Таке враження, що я граю у цей. Не у Warcraft, а... Як ця гра називається, господи? Кусь? І вона її не вбила, бо почуття провини. Ніколи не робіть так зі своїми ворогами. Шпоньк. You are bold, Whelpling. But you are fighting on the wrong side. She never told me the suffering they inflicted upon us. The insult of being forgotten. I want her to watch helplessly as everything she built comes crumbling down. Only then will she meet a fitting end. Я здогадуюсь, чому вона на риболовлю не ходить. Ось такого карася! Так, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що це дуже схоже на... ПК. Як вона, зараза, називається? Ні. Гра про підлітків, про подорожі у часі, щось таке.
Я в неї не грав, але просто достатньо трейлер подивитись, зрозуміти, що це не для тебе гра. Ні, не Final Fantasy. Life is Strange, так. Таке враження, що я не у Warcraft грав тільки що, а у Life is Strange. I can help you thrive here, mortal. Our queen! She's alive. I will await you. From what I saw, the queen fell back to the wild hatchery. It is an outpost to keep watch over the proto-drakes in the area. I only hope that its defenses are enough. We must head there at once. Our queen awaits. My queen, you took a mighty blow. I will call for aid. I will be fine, Solistra. The eggs? Rescued, safe. None remain in the clutches of the primalists. I am happy to see that I arrived just in time. Не вистачало тільки ксалататом туди штрикнути. Так було б нормально. I serve my queen. Check in with the majordomo. Lifebinder be with you. Що відбувається? Мультик. Rathian, you have my gratitude. Your aid was unexpected, but appreciated. It was an honor to stand with you, my queen. I trust your flight will now assist us in claiming the Obsidian Citadel from the Jaredin. Of course we will, after we see to the safety of the eggs. Surely they are secure now that Razagath has been driven away. Oh, you do not know her as I do, young one. She is an unpredictable foe. For now, we must remain at the life pools and safeguard our future. Розкол. Our future? Or yours? The Obsidian Citadel was built to defend all of the Dragon Isles. You cannot abandon the legacy of my flight to the hands of our enemies. I would have expected you to care more for the protection of helpless eggs, Rathian. Stay then. Tend to what matters most to your flight, and I will save what matters most to mine. Ну, до речі, так. Червоні дракони взагалі-то і врятували його, і очистили від скверни, і навіть пожертвували своїм життям. Там дракон пожертвувала своїм життям і своїм яйцем. I could not rest until the eggs were safe. This is a relief. Your rival is not always your enemy. These eggs represents a new generation of dragonkind. They must be protected and fostered. Yet my heart aches, and I worry for Rathian. I fear his stubborn determination will lead to folly. You have been a trusted friend over the years. Perhaps you can go in my peace and help him. Seek him out at the Obsidian Bulwark, and please watch over him. There are so few of his flight left. Please, find Rathian. He will need your aid if we are to renew the Obsidian Oathstone. Ну добре, я спробую. Подивимось. Дуже багато виконаних квестів, які треба здати. The Walking Shores Tour.
Треба вчитись літати. Да, я так і використовую. Але тут простіше, мені здається, ось так зробити. Ні, не простіше. Так. Далі, що тут в нас? I never gave up I'd like to take a course. Може, через панельку репутації це робити? Ой, дурне. Така епічна музика, як в WoW онлайн. Хто грав плюс в чат? Personal best. 46 seconds. А що дають за голд? Блін, повільно. Silver. Блін. Просто ачівку, так? Нічого, зрозумів. Що тут у нас? Я щось цікаве підняв. Dragon Isle Supplies. Чи я просто їх... Добре. Не тягнеш на привида, броварі. Дякую за сабскрайб. Дякую. А нафіга мені туди?
Не зрозуміло. Чомусь мені туди треба. А, це вже нова локація. Заправляй дракона. Як це, блін, зробити? Але досліджувати... Так, таланти я розумію. View. А, я вже можу їх качати. Пум-пум-пум. Passive Coast Tree. Thrill of the Skies generates 1 vigor every 10 seconds. Your vigor regeneration. Так, тут у нас search forward activates scale chillers. Low speed search forward efficiency is increased by a decreasing as speed increased. Давайте це. Тому качай все, тільки 2 вибори будуть, але ти до них ще не дійшов. Добре. The Isles. Блін, лаганув трохи. Silver. Так, добре. Firefly Spirits. Це в нас... Ага. Все, летимо звідси тоді. Так, схоже на те, що він десь тут сидить. Знизу. The Isles have awakened. Ха-ха, коханий, здається, в нашому драконі в карбюратор потрапила вода. Яка вода? Який карбюратор? Хоч знаєш, де він знаходиться? Так, в драконі. А дракон де? У озері. For dragonkind. Follow the golden rings. Ready, set, go!
Ай, падлюка, не туди полетів, але добре. Точно не золото. Може, навіть не срібло. Бронза. Так, ну давайте ще раз. Grace shine down on you. Так. Цілі. Слухайте, я стільки раз проходив на стрімі. Ой, в плані не на. Чекайте, я на стрімі проходив другу Орі чи не на стрімі? Здається, не на стрімі. Коротше. Я стільки раз проходив другу Орі з босами. Сілвер. Господи, 1,1 секунди не вистачило. Привіт, кіт. Так от, що мене це взагалі не лякає. Там де лава, там вже ППО працює. I have gathered the Black Talon and we are preparing to take back the Obsidian Citadel. Your presence on this mission is most welcome. The Drakthir are formidable soldiers. The Obsidian Citadel may hold secrets of my people's past. I would not miss a chance to reclaim it. На стрімах по-різному. На Варкрафті було останнім часом десь, може, 100-120. На інших стрімах там могло бути по-різному також. Там 40 людей, може там до 20, якщо в ту ж Орі грав, чомусь мало людей було. Сонечко. Що мені зробити? Ну що? Я можу закінчити, я просто... А? Ну так, я думав, що стрімити. Знаєш? Я можу закінчити, зараз піду до магазину. Щось ненавиджу ці гонки, може через те, що їх багато, але їх не скіпав, бо квест мозолив очі. We meet again. Champion, your arrival is most fortuitous. With you here now, my plan will certainly succeed. Learn from the past. Look to the future. Ні, дружина грає у клуб романтики на телефоні. I'm Emberthal, a scale commander of the Draktyr. Rathian aided us after we awakened from our long stasis, and now it is my turn to help him. No doubt to have questions about my people and our history. Until recently I did as well. But Nosdormu, the Timeless One, has revealed lost truth about the Draktyr. He granted me a vision of our origins, and why we were looked away. Let me tell you of things I have seen. Fair skies and strong winds. Подивимось мультики, якщо ті, які ми ще не бачили. Nosdormu, wait! You have led me through all these moments in time.
Yet now you ask me to guide you? There is a blind spot in my vision of a time before Neltharion's corruption, and I believe it centers upon you. I must know why. Seek him out in your memory. It was my honor to command a battalion. We executed Neltharion's will precisely. Our devotion and discipline were unmatched. A Titan artifact. That must be the source of your unity. This was an ancient magic that bound you to his will. Would you not sacrifice yourselves at his whim? Людей ще не було, а Нелтаріон вже виглядав як людина. Чи це був не Нелтаріон? That is Razageth, the Storm Eater. One of the leaders of the Primalist Rebellion. He struck without warning, without honor, and I lost many friends this day. We fell back, regrouped. Then, everything became jumbled, confused. The artifact destroyed, and the order magic which had united the Drakthir was dispelled. How then was Razageth defeated? So, brother, this is what you hid from us. The moment you fell from grace. In his desperation, he turned to the deepest evil, the power of the old gods. If only we had known. If only we had Why known. were we imprisoned? Why did we sleep for so long? If he could no longer control the Drakthir, he would have deemed you a risk. No. We laid down our lives for him. He was proud of us. Why would he stop this sand? I cannot see! Because you do not want to. Yet you can only become more than you are if you confront your past. Треба Разагет було озвучити якось так. So he locked us away. Forgot we even existed. It would have been kinder to simply destroy us. I am sorry, my young friend. We had to know the truth. But do not despair. I now believe that Neltharion locked you away because of what you might become. What we might achieve, free of his control. And now, you are free. This world has much to offer, and you will have a part to play in the events to come. You spoke of an ancient enemy's return.
It is Razagath and the Primalists. That is why we were awakened. It seems that Neltharion yet had a purpose for you, but he is gone. You must decide which path you will take, which story you will tell. My story will be my own. Такий на 3/4 Марвел, да? Let us begin. Lessons from Stay our true. past. Now you know the truth. The past is the past. It is the time for the Draktyr to seek a new future alongside the other peoples of Azeroth. We will find our fate. Serve Так, with honor. народ, мабуть, я буду закінчувати, бо дружина голодна. Треба сходити в магазин, бо я скоро теж зголоднію. І дитина голодна. І вдома не прибрано. Коротше, треба різну роботу ще по дому робити. Продовжимо з вами, мабуть, вже завтра. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я ще раз нагадую про Telegram і TikTok. Тож заходьте туди, підписуйтесь, всі посилання в описі. Як завжди, дякую тим, хто мене сьогодні підтримував. Зараз. Мене підтримав Альдемір. І вчора ввечері в офлайні Майер Форс скинув меседж. Скинув 300 гривень. Все, велике дякую за сьогоднішній стрім. Бай. Завтра ще побачимо.